все обгоріло, оце стіни нашого другого поверху. Це в нас був коридор, тут спали ми з чоловіком і з малим, а там була дитяча. Тут була кухня в нас і тут була ванна. Ми так довго її будували, будували самі, все з дітьми носили, заливали, все самі. Ми 2 роки тільки як сюди перейшли. Чотири ранку я проснулася от якраз тиждень назад від того, щось хрупає. Дивлюсь, зверху вже горить. Ото за тих декілька хвилин встигли тільки вискочити ми з дітьми, я вже вискакувала, вже шифер летів просто палаючий по голові. Ну, загорівся, як пожарник, балюк загорівся. Балка, от вона якраз іде. Комен вийшов на балку. Так. Я не пічник сам, нічого, то мені хлопці змурували. Все, кругом накидане, всі на кучу, спимо. Дерев'яна хата, зять як відкрив, воно як фухнуло, і за 15 хвилин приїхала пожарка, вже тушити не було що. Дітей добре, що проснулася, бо я навіть і не уявляю, що б то могло бути, така ситуація. І забрали їх до себе тут. Ми спали з чоловіком, тепер всі троє спимо з внучкою. Тут сплять діти, тут взагалі в нас не жила така кімната, але вже тепер спимо. Отак все прибираємо і сідають. Учить уроки в кухні, бо в хаті нема де. І тут нема де прийти, а в хаті завжди було де. І будинка такого нема, тут вже обшукали, вже всіх знайомих питали, вже всіх попіднімали. Але поки що ніяких результатів. Перше, що ми запропонували, це садочок, Крупівський садочок «Іскринка», де в нас є 2 кімнати. Вони ізольовані від основних груп, мають окремий вхід, туалет і душову кабінку. Пропонували садочку жити, садочок працює. Як жити з дітьми, коли працює садочок? Як харчуватись? Нікого не цікавить. Було запропоновано 2 будинки у селі Струмівка. Там є в нас пряме сполучення шкільним автобусом до Крупи. В Струмівці пропонували, виїхали за кордон люди, перший поверх, другий їхній. Знаєте, трохи страшно чужа хата, знаєте, це ж не то, що окремі 2 поверхи. А в мене такий малий, що він за ним треба слідом ходити. За той медпункт просили і питали, що він просто стоїть. Ну просто стоїть, там нічого нема. І то відмовили. Він збудований давненько. Значить, зараз там дійсно вже там зараз склад, який я вияснив на місці. Він абсолютно не пристосований до житла, абсолютно. Якщо ми не знайдемо житло, де придбати, нам треба це зносити повністю до фундаменту і наново. Просто наново все мурувати. Ну, дірка, бо там витяжка сильно буває.